Отменив скидки на газ, Россия таким образом хочет наказать Украину за европейский выбор. Об этом заявил премьер-министр Украины Арсений Яценюк, отметив, что пострадают от решения России в первую очередь восточные регионы Украины. Я усвідомлюю, до речі, що Росія буде відіграватись на Україні. Це дуже важливо зрозуміти. Але вона і так би відігравалась на Україні. І вони вже сьогодні оголосили, що вони вдвічі підвищать ціни на газ. І цим вони в першу чергу б'ють по Східній Україні. Вони це роблять умисно. Вони це роблять для того, щоб знищити нашу індустрію. Вони це роблять для того, щоб погіршити життя українців. Це свідомі політичні рішення. Дякую.